щодня по кілька годин без світла та немалі суми у квитанціях за газ. Досвід минулого року добряче загартував і Юрія Остича, жителя села Верхнє Солотвино. І хоч цілу зиму в його хаті було тепло, бо має твердопаливний котел, підготовку до зими розпочав завчасно. Вигодніше дровами топити, тому що газ дорогий дуже. І не знати, як воно поведеться зараз. Буде газ, не буде. Так що, от така ситуація. Я беру, складую їх. І потім на зиму я вже, у мене там є котел, і я з котлом вже дрива. Добре діло. Звісно, дуже багато треба наробити. Чоловік вже знає, що він наготовив літом дрив, вже знає, що зимою він протягне. Щоб прогріти його хату, потрібно близько 40 складометрів. Приготував дрів більше, ніж того року. Коштує це чимало, але чоловік зізнається, цього року добряче зекономив. У мене багато старого сада, значить, я цей сад старий та палю. І буває таке, що треба не вистачає, значить, дров, та я беру та і покупаю. Значить, у нас досить дорого, звісно, дрова. Дрова у нас зараз стоять куб 1250 гривень. Тут маємо котел. От сюди ми дрова складуємо. Це нам виходить на сутку. Може менше, коли як все зрозуміло. Ото яка погода. Тут маємо, от у нас передопалений котел і накопительна бочка. Цей котел нагріває цю бочку 1000 літрів. Але без електрики котел не працюватиме. Та і перебоїв з електропостачанням пан Юрій не боїться. Звісно, буває ще перебої з електрикою. Для того в нас є генератор. Придбав генератор. У селах зараз майже біля кожного будинку чути звуки пили чи сокири. Люди активно готуються зимувати. Та чи готуються жителі міст? Павербанки і ліхтарики сонячні. І все. А вже якось готові до того, що будуть вимикати світло? Спокійно, більше хочемо перемоги, а так все рівно. Навіть пусть світло виключають, хоч що, головне, щоб все закінчилося, головне, нашою перемогою. Ми все переможемо. Я вже повністю готова, все у мене є, генератор налажений, все підключено. Ну, ліпше ви, звісно, не виключали. Ну, то, що однозначно будуть виключати, то будуть. Вже ми рік пережили, думаю, що і другий пережиємо якось. Мучно, тяжко, бо то ми не застраховані. Фахівці прогнозують перебої із постачанням електроенергії, адже ворог продовжує активно атакувати енергосистему країни. По даних розвідки, ми таки очікуємо такі удари, і вони будуть наносити, вони вже почали їх наносити. Дуже надіюсь, що ми цей опалювальний період пройдемо краще, ніж минулий, оскільки є розуміння дій, як діяти в умовах блекауту. На сьогодні ми робимо все, щоб зробити максимально діями дві речі. Перше – це захистити в інженерному плані ті об'єкти критичної інфраструктури, де це можливо. Друге – це посилити максимально всі можливі засоби ураження тих літальних апаратів і тих ракет, які можуть долетіти. Вже із 1 жовтня в області почнуть роботу і перші пункти незламності. У нас їх було більше 300 в області розгорнуто в минулому періоді, оскільки пішло потепління, стабілізувалося енергопостачання, зникла потреба у їхньому цілодобовому функціонуванні. Всі вони були переведені у так званий спячий режим. На сьогодні, відповідно до рішення нашої регіональної комісії, всі вони починають працювати з 1 жовтня. Звертаю увагу, що вони всі працюють згідно тих графіків роботи тих установ, на базі яких вони розгорнуті. Як би ви не обігрівалися, чи то газом, чи то пічним опаленням, перш за все потрібно пам'ятати про засоби безпеки. Їх нагадують краянам рятувальники Закарпаття. Перед початком опалювального сезону варто перевірити справність свого пічного опалення, хто користується пічним опаленням приватних дворогосподарств. Обов'язково перевірити комен, вентиляційні канали перед опалювальним сезоном. Тобто це потрібно робити вже перед запуском цього обладнання. Хто використовує газокористуюче обладнання, потрібно здійснити щорічне технічне обслуговування цього обладнання, тобто котли, необережне поводження вогнем, на другому місці коротке замикання, і потім йде порушення правил обладнання та експлуатації печей. Тобто
саме необережне поводження – це те, на що ми можемо вплинути. Як використовувати генератор, де його встановлювати. Є загальні рекомендації – не ближче 6 метрів від будівель, від вікон, від дверей, де можливе поширення вогню від генератора в разі його несправності. Не підключаємо декілька генераторів в одну схему. Тобто це повинен бути один потужніший генератор. Обов'язково розраховуємо кількість споживаної потужності. Не зберігайте паливо поряд із діючим генератором. Мінімум 10 метрів, а краще, щоб це були роздільні приміщення. Тим часом синоптики прогнозують зміну погоди вже найближчими днями. З 1 жовтня внаслідок проходження холодного фронту, починаючи із західних та північних областей України, почнеться істотне зниження температури повітря на 5-7 градусів за Цельсієм.